Дорогі мої, робота викладача виступати. Але знаєте, є виступи, а є виступи. Інколи є виступи, які більш відповідальні для того, хто виступає, ніж навіть для того, хто слухає. І я, готуючись до цього виступу, вирішила не виступати, а написати вам листа. Слова на вітрі можуть розвіятися швидше, ніж я їх виголошу. Пишучи до вас листа, я хочу вам дати якусь таку малесеньку точку опори, яка триматиме вас у цьому світі. Отже, Київ, Поділ, 28 червня 2019 року. Конвокація наукма. Дорогі, розумні пані і панове спудеї, викладач часто вимірює свій успіх успіхом своїх студентів. Кожен ваш успіх – це і наш успіх. Кожна ваша поразка – це дві наші поразки. Не можна жити без поразок, не помиляючись. Кожен з нас має право на помилку. Право, яким ми користуємося, напевно, найчастіше. Право, яке одне з небагатьох чітко корелює з відповідальністю. Кожна помилка – це наша сила, яка з'являється у той момент, коли беремо на себе відповідальність. Саме ця відповідальність, вільна чи невільна, змушує нас думати, зважувати всі за і проти, мобілізувати свої знання і вміння у критичний момент, змушує нас робити настільки багато, наскільки можливо, щоби виклики не розчавлювали нас, а навпаки робили сильнішими, відважнішими, мудрішими. Виклик – право на помилку, відповідальність. Виклик – право на помилку, відповідальність. І так без кінця. Це називається дорога проб і помилок. Чи, як казала Ліна Костенко, досвід, витримка і гарт. Це не те, за що ми ставимо вам оцінки, але це те, де ви вже живете сьогодні. Змінилося все. Ціна нашої персональної і громадянської помилки стає щораз вищою. Ми причетні до Могилянської спільноти, і це зобов'язує. Ми причетні до України, незалежної держави, за яку щодень кладуть своє життя наші рідні, кохані, друзі, знайомі, сусіди. Ми маємо що втрачати. Тому помиляємося, виправляємо помилки, падаємо і вставаємо. І завжди пам'ятаємо, ми вільні люди. Вільної держави, вільного світу. Єдине, що справді важливе в цій свободі – це любов. Викладач вимірює свої успіхи успіхами своїх студентів. Кожен ваш успіх – це наш успіх. Кожна ваша поразка – це дві наші поразки. Ми залишаємося тут, на Подолі, у тій Могилянці. Ви будь-коли можете повернутися до нас. З повагою, любов'ю і відповідальністю, викладачі тієї Могилянки. Люблю вас безмежно. У добрий путь.